Людина легенда, яка оповита тими ж легендами. Людина з гір, яка закарбувалася в пам'яті цілого українського народу, напевно. Це Довбуш. Про нього можна багато розповідати, але він залишився в пам'яті як народний месник. Думаю, на цьому все. Сама пісня розкриває нам те, як людина ставиться, напевно, до смерті і до прожитого життя. Splash!